Миколаївський філій Київського національного університету культури і мистецтв цей тиждень багатий на мовно-літературні заходи. День української писемності та мови відзначають разом із Днем працівника культури. Це подвійне свято для всього колективу університету. До Дня української писемності студенти готувалися перш за все творчо, тому й навчальний простір поділили на локації. Одна з них – творчо-поетична. На нашій локації студенти мали змогу писати поезію, доповнюючи своїми рядками рядки відомих українських поетів. Ми прочитаємо кожну поезію, виділимо тих, хто написав краще, в кого там вже за певними критеріями, ну і будуть призи. Співали, писали, декламували не тільки відомі українські твори. Цього дня дали волю і власній літературній творчості. В першу чергу, я думаю, що ось такі заходи допомагають реалізувати себе як особистість, тобто показати те, на що ми здатні. Є також дизайнери, наприклад, які займаються не лише художньою майстерністю, але й також роблять вагомий внесок у літературу. Окрім організації та участі в мовно-лінгвістичних іграх, студенти другого курсу вже зранку встигли подискутувати щодо питання двомовності в Україні. Загроза це чи ні? Студенти активно долучилися до цієї дискусії, тому що питання дійсно актуальне і цікавить багатьох з нас. Проте багатонаціональність Миколаєва не стала причиною розбіжностей думок щодо підтримки української мови як єдиної державної. Треба бути толерантними, ставитися з повагою один до одного, і тому що саме таким чином ми зможемо бути справжньою сильною нацією. Студенти та викладачі присвятили окремий день і ювілею Миколи Вінграновського, але представили його як актора і кінорежисера. І відповідно було створено вистави «Прекрасний звір у серці», який переглянули студенти, і їх спеціальність передбачає культурологія, вміти трактувати мистецькі твори, і вони писали рецензії на цю виставу. Кожен університетський захід передбачав перш за все спілкування українською мовою і не тільки під час занять. Мають відчути поклик душі, що українська мова є, живе і буде. Її забороняли 124 рази в історії. Попри все, феномен української мови зберігається. І наша молодь, наш регіон, попри всі заяви, що він є російськомовним, це не зовсім так. Словами Франсуа Вольтера нагадаємо, чужу мову можна вивчити за 6 років, а свою треба вчити все життя. Ганна Бадіна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.